Станом на 10 січня в Одеській області виявили 113 нових випадків коронавірусної інфекції. З них 88 у одеситів. За весь час пандемії на Одещині зафіксували вже 241 909 випадків інфікування. Крім того, у міському департаменті охорони здоров'я повідомили про перший випадок захворювання на коронавірус штаму «Омікрон» в Одесі. Інфікований перебуває в задовільному стані під наглядом лікаря однієї з приватних клінік міста. Виявлений в приватній лабораторії при ПЛР-дослідженні випадок захворювання на COVID-19, що відповідає штаму «Омікрон». Це громадянин України, який працює за кордоном та разом з сім'єю прибув до Одеси. Сім'я почуває собі добре, в госпіталізації не потребує і спостерігається приватною клінікою та приватною лабораторією. У Мінохорони здоров'я повідомили, що на Одещині за останню добу 741 особа одужала, а летальних випадків не зафіксовано. У регіоні триває вакцинальна кампанія. Загалом 772 176 мешканців Одеської області мають зелений паспорт вакцинації. Понад 400 тисяч з них – одесити. Крім того, 733 мешканці Одеського регіону щеплені третю дозою вакцини, 174 – додатковою, а 559 осіб – бустерною.